Вітаю, на календарі п'ятниця, 3 грудня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. Я Катерина Домс, у випуску говоримо про таке. Правоохоронці оголосили ще одну підозру директору Житомиртеплокомуненерго Дмитру Рогожину. 12 жителів області отримали відзнаку «Почесний амбасадор Житомирщини». Про це та інше далі більш детально. Поліцейські оголосили підозру через службову недбалість директору комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитру Рогожину. Мова йде про те, що впродовж кількох років директор укладав договори з місцевою фірмою на постачання гравію, піску, щебню та наповнювачів за цінами, що у кілька разів перевищували ринкові. А збитки, завдані підприємству, сягають понад 600 тисяч гривень. Сам Рогожин вважає вручення підозри сумною традицією, адже це відбувається вже не вперше. Чоловіку 2 грудня було повідомлено про підозру у службовому недбальстві. Комунальному підприємству спричинено матеріального збитку на понад півмільйона гривень. На понад 600 тисяч навіть можна говорити про те. Відповідно до чинного законодавства, невиконання чи неналежне виконання службовою особою своїх обов'язків, що призвело до тяжких наслідків, тягне за собою покарання від 2 до 5 років позбавлення волі. З позбавленням права займати певні посади та з можливим накладенням грошової штрафу. Знаєте, це вже стало такою традицією. Да, ну, мені ця традиція не подобається. Чому? Тому що треба зважено підходити до таких дій, тому що дати підозру, написати якусь статтю, за цим стоїть колектив, за цим стоять люди. А незважаючи на будь-яку думку там, слідчих органів, хто винен? Завжди директор. Бо згідно контракту у директора є його посадові обов'язки, він відповідає за все. Ми плануємо просто, щоб виплила істина, ми розібралися, тому що у нас перевіряли контрольні ревізійні органи, нас перевіряли, ми робили розрахунки незалежні, нічого немає. Тобто треба розібратись, у кожного свої, там, своє мнення, свій підход, розберемось. На промисловій у Житомирі патрульні спинили п'яного водія на БМВ. Про нього правоохоронці попередньо повідомили очевидці. Від проходження медичного освідування на місці чи у медичному закладі громадянин відмовився у присутності двох свідків. Пропоную вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою пристрою Драгер на місці зупинки ТЗ. Ні. В найближчому закладі охорони здоров'я. Ні. Присядете до машини? Да. Пішли. Дійсно. Присядьте до машини. Бачу, ви на ногах. ДТП на перехресті вулиць Велика Бердичівська та Жуйка. Водій автомобіля Kia на регульованому перехресті порушив правила дорожнього руху і зіштовхнувся з Deo Lanos. У результаті аварії автомобілі отримали механічні пошкодження, потерпілих осіб немає. Їхали на зелений. Жінка сказала, що задивилась на дитину і виїхала в нас. Сьогодні близько 11 інспекторам патрульної поліції надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду на перехресті вулиці Великої Бердичівської та Жуйка без потерпілих. Як встановили патрульні поліцейські, водій автомобіля Kia на регульованому перехресті порушив правила дорожнього руху та здійснив з'їздження з автомобілем Deo Lanos. В результаті дорожньо-транспортної пригоди автомобілі отримали механічні пошкодження, потерпілих, як я сказала, осіб немає. В Україні вчора зафіксували майже 14 тисяч нових випадків коронавірусного захворювання. Від ускладнень померли 509 людей, а майже 23 тисячі одужали. За інформацією обласного лабораторного центру, вчора на Житомирщині зареєстровано 563 нових лабораторно підтверджених випадків. Від ускладнень померло 16 жителів області.
Дві дози вакцину від коронавірусу отримали 39% дорослого населення Житомирської міської ОТГ. Про це повідомили у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Загалом у Житомирі станом на сьогодні зроблено понад 177 тисяч щеплень від COVID-19. Повністю імунізовані майже 83,5 тисяч осіб. Окрім того, дві дози вакцини одержали понад 200 дітей. Станом на 2 грудня в Україні всього ж вакцинувалися майже 25 мільйонів 160 тисяч громадян, з них двома дозами менше половини. Отримати 1000 гривень за вакцинацію проти коронавірусу до кінця року зможуть 8 мільйонів громадян. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що в бюджеті на COVID-1000 для підтримки бізнесу і мотивації вакцинуватися цього року закладено всього 8 мільярдів гривень і додав, 8 грудня уряд ухвалить необхідний порядок використання цих коштів. За його словами, з 19 грудня, як і було обіцяно, програма виплат працюватиме повною мірою за допомогою мобільного застосунку «Дія». 12 нових облич тепер представлятимуть нашу область на міжнародному рівні. Відзнаки «Почесний амбасадор Житомирщини» сьогодні вручили тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток регіону. Серед них – спортсмени, письменники, науковці. Амбасадор – людина, яка створює бренд. У 2021 році в Житомирській області з'явилось ще 12 нових облич, які популяризують та розвивають імідж нашого регіону. Заявок на отримання звання «Почесний амбасадор Житомирщини» надійшло близько 40. З них відібрали 12. Саме ключовий і перший критерій відбору – це створення бренду, іміджу Житомирщини. Тобто робота має бути відомою, і в нас сьогодні виручається відзнака «Почесний амбасадор» в різних галузях. Тобто в нас є представники як культури, так і спорту, так і науки, і письменники, які відомі і які на слуху, яких знають. Стати почесним амбасадором цього разу пощастило й пані Вікторії. За свою діяльність жінка була удостоєна відзнаки президента України, нагороди Республіки Польща, медалі «Заслужений діяч польської культури». Для мене велика честь бути почесним амбасадором Житомирщини, але завдяки цієї моєї праці, роботи були підписані угоди міжнародні між Житомирською областю та Силезським воєводством. Зараз працюю над підписанням угоди між Ніжною Силезією і Житомирською областю. Між Куяско-Поморським воєводством і Житомирською областю ми також підняли цю співпрацю на вищий рівень. Також підписані угоди між Житомиром та Битомом, між Житомиром та Плоцьком. Відтепер обличчям області стала справжня спортивна зірка Житомира – Артем Мельник, відомий за прізвиськом Алабай. Каже, цей рік для нього був насичений, адже вдалося здобути титул чемпіона світу та Європи з кікбоксингу. Але на цьому зупинятися не планує. Виграти чемпіонат Європи, взяти ліцензію на Європейські ігри і виграти Європейські ігри у 23-му році. І чекати, який розділ виберуть на Олімпіаду, якщо що, готуватись на Олімпіаду. Це круто, коли ти своїми досягненнями робиш те, щоб прославити нашу батьківщину на міжнародній арені і, в принципі, нашу область в Україні. За свою діяльність звання «Почесний амбасадор Житомирщини» отримав і Петро Авраменко – заслужений артист України, режисер театру та кіно. В його доробку – десятки театралізованих дійств, вистав та кінофільмів. Зізнається, нагорода була несподіваною, але тепер відчуває велику відповідальність. Це означає довіру, і це найголовніше, якщо тобі довіряють. А звідси випливає те, що це більша відповідальність на тебе покладається, і приємно, і будемо далі працювати. Якщо чесно, то надзвичайно багато є ідей і щодо театру, і щодо зйомок фільмів, і щодо інших проєктів мистецьких. Єдине питання в тому – тепер реалізація цих ідей і підтримка. Несподіванкою звання амбасадора стало й для Дмитра Кузьменка, відомого як Кузько Кузякин – український дитячий письменник. Він є лауреатом багатьох літературних конкурсів. А з 2016 року твори Дмитра Кузьменка входять в шкільну програму з літературного читання в початковій школі. Сподіваюся, що не підведу регіон, і дуже хотілося б також, щоб розвивалася і Житомирщина, щоб у нас було більше
культурних заходів, особливо, оскільки я письменник, то мене найбільше, звичайно, цікавить література, щоб діти наші читали. У нас є велика проблема, що немає книгарень, наприклад, хороших. Напевно, не читають діти тут все-таки. От я знаю по своїх заходах, що в інші регіони мене насправді запрошують набагато більше. І хотілося б, щоб Житомирщина також була таким культурним, справді, регіоном, тому що потенціал для цього є величезний. Відтепер усі нові обличчя області є членами клубу амбасадорів Житомирщини «Кажим». На думку голови Житомирської ОДА, саме завдяки цим людям про наш край знають в усьому світі. Величезні слова вдячності вам за те, що ви нашу Житомирщину робите їй таку надзвичайну промоцію. Завдяки вам про наш самий мальовничий край знають не лише в Україні, не лише в Польщі, і в Польщі в тому числі, в Європі, в світі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Депутат звітує. Ми продовжуємо цикл матеріалів про роботу народних обранців, які розповідають про свою політичну діяльність та ті досягнення, які безпосередньо впливають на добробут Житомирщини. Цього разу ми зустрілися з депутаткою обласної ради Валентиною Донець. Що вдалося зробити за рік депутатства та якими напрямками опікувалася «Слуга народу»? Дивіться у сюжеті. Вже рік Валентина Донець є депутаткою Житомирської обласної ради. У політику вона потрапила вперше, адже основний фах жінки – медицина. Пані Валентина завідує гінекологічним відділенням лікарні номер 1 міста Житомира. То, щоб стати політиком, доводиться навчатися та працювати ще більше. Каже, змогла отримати підтримку жителів Житомира та Житомирського району, яку намагається виправдати. Валентина Донець є депутаткою Житомирської обласної ради від партії «Слуга народу», чим пишається. Тож підтримує президентську політику і відстоює інтереси виборців. Звичайно, я опікувалася найбільше питаннями охорони здоров'я, і це є пріоритетним в моїй роботі як депутата. Знову ж таки, питаннями охорони материнства і дитинства. Я є членом міжфракційної групи «Рівні можливості», де піднімалися питання харчування дітей, зменшення дефіциту йоду у дітей і жителів області загалом, якістю питної води і, звичайно, боротьбі за гендерну рівність і боротьбі проти насильства в сім'ї, торгівлі людьми. Попри те, що обиралася по округу, куди входить Житомир та Житомирський район, намагається допомагати й іншим громадам. Разом з колегами працює у постійній депутатській комісії з питань охорони здоров'я. Не забуває й про самих виборців. Каже, що провела чимало зустрічей, а завдяки виділеним з обласного бюджету депутатським коштам вдалося допомогти кільком громадам, навчальним закладам та лікарням. Більше 30 осіб отримали цільову допомогу. В основному це були люди з інвалідністю, це люди, жителі міста Житомира, Житомирського району, Андрушівського району, Хорошівського району, які зверталися за допомогою, і вони отримали в основному кошти на оздоровлення і лікування. Інші кошти були виділені на Новогуйвинське ОТГ для покращення доріг, а саме село Пряжів. Це дало змогу багатьом людям нормально доїжджати до своїх осель. Кошти були спрямовані також на придбання екзогенних сурфактантів для новонароджених. Частина коштів пішло на розбудову Бердичівського медичного коледжу. Ну і частина коштів була спрямована на облмсек. Ці кошти були придбані комп'ютери. За цей час, каже Валентина Євгенівна, вдалося зробити немало, але в планах депутатки багато роботи. В першу чергу опікується медичним напрямком, але не забуває й про інші. Зокрема, хоче підтримати розвиток місцевого туризму та поліпшити якість води для жителів області. Сьогодні не всі мають можливість поїхати десь за межі України. У нас є дуже багато цікавих міст в Україні, місць, і мені б хотілося, щоб Житомир тут займав певне свою нішу і положення. У нас в області є більше 180 маєтків. Мені б хотілося десь зберегти маєток у Верхівні, скажімо так, в Червоному і так далі. Тобто це ось ці питання, які я піднімала. Проблема питної води
Сьогодні є маса населених пунктів, де катастрофічно висихають криниці, і треба думати про кошти, які б дали можливість населенню споживати чисту питну воду. Разом з колегами-однопартійцями пані Валентина займалася вивченням досить проблемних питань. Зокрема, ситуацію з виплатами ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС та ситуацію з забрудненням земель радіонуклідами і їх подальшого використання. Жінка пояснює, що землі й так використовують, щоправда, нелегально. Тож необхідно вивчити це питання та перевести його у правове поле. «Пізнай своє місто» під таким гаслом пройшла мистецька акція у Житомирі. Учні художньої школи зображували на папері ландшафти та архітектуру міста, малювали улюблені вулиці та краєвиди. Організатором акції став Союз польської шляхти, а допомагала в підготовці Агенція розвитку міста. Такою виставкою прагнули не тільки наголосити на важливості вивчення історії малої батьківщини, але й привернути увагу до водонапірної вежі. Кажуть, це чудове місце для проведення подібних заходів. Місто не вистачає саме таких просторів, де можна взаємодіяти, створювати додаткові об'єкти культури, мистецтва. І ми після реставрації водонапірної вежі бачимо, що саме цей простір може використовуватися в подальшому як такий культурно-освітній, культурно-мистецьке середовище. В співпраці з художньою школою імені Шкуринського ми зорганізували серію таких екскурсій містом Житомиром. Дітки сходили на польський цвинтар, ознайомилися з старовинною частиною міста. І підсумком цього проєкту стала якраз ця художня виставка. І роботи теж вони трошки різні, але залежно від їхніх вражень, хто там що бачив. От, тому якби загальна кількість дітей, я думаю, десь чоловік до 50 точно. Це так приблизно. А скільки відгукнулося і виконали роботи, сьогодні у нас є 9 робіт. Я знаю, що там, наприклад, менші діти, вони ще просто не закінчили роботи. Житомирський волейбольний клуб «Житичі» Поліський університет вперше в історії став володарем Суперкубка України. 27 листопада у місті-городок, що на Хмельниччині, відбулася фінальна гра, в якій наші спортсмени боролися з ВК «Барком Кажани» зі Львова. Сьогодні переможців урочисто вітала обласна влада. Фінальна гра Суперкубку України 2021 відбулась 27 листопада у спортивному комплексі «Епіцентр» міста-городок, що на Хмельниччині. За трофеї боролися ВК «Бар» «Барком Кажани» зі Львова та ВК «Житичі» Поліський університет. Двогодинна напружена боротьба закінчилась шаленими оваціями. Із рахунком 3-2 перемогу отримали житомирські спортсмени. Тепер вперше в історії Суперкубок України опинився у Житомирі. Ви внесли не просто свою прізвище кожного з вас в історію Полісся, Житомирщини, але я б сказав, що ви зробили набагато більше для нас всіх і майбутніх поколінь. А що ж ваша перемога для нас означає? А вона для нас означає, що на Житомирщині з'являться спортивні майданчики, спортивні потужні арени. І це все, хлопці, найближчі 2-3 роки. Команда стверджує, своєю історичною перемогою особливо завдячують тренеру, який сьогодні отримав найвищу нагороду області – честь і слава Житомирщини. Сам же тренер клубу зізнається, на змагання їхали позитивно налаштованими. В цьому році були настроєні дуже рішучі, нам треба було повертати борги, ми з честю справилися, готувалися, настраювалися на цю гру. Ми розуміли, що вона буде дуже важка, не буде 3-0, 3-1.
Гравців та членів клубу почесно нагородили грамотами та грошовими преміями. А також команда отримала особисте привітання від Національного олімпійського комітету України. Кажуть, ця перемога має державне значення. Я думаю, що ваша перемога дійсно буде сприяти тому, щоб молодь пішла по шляху здорового способу життя. Я думаю, що той внесок в популяризацію спорту ви, може, ще і до кінця не усвідомлюєте. Це дуже і дуже важливо. Тому, безумовно, на вашу долю випало продовжити прекрасні традиції волейболу. Волейбольний клуб «Житичі» грає у Суперлізі третій рік. За своє нетривале існування команда пройшла непростий шлях, на якому здобула чимало нагород. Ми виграли зразу першу лігу. На другий рік ми зайшли в вищу лігу, ми виграли вищу лігу. Зайшли в Суперлігу, виграли Кубок України по волейболу. І сьогодні, знаходячись, граючи вже третій рік у Суперлізі, ми виграли Суперкубок України. Відтепер команда залучилася ще більшою підтримкою області, адже ця перемога вивела Житомирщину на новий рівень, запевняє голова облдержадміністрації. Вболівали, вболіваємо і далі будемо вболівати і підтримувати, чим можемо, як можемо, для того, щоб спорт великих досягнень, ігрові види спорту і не лише ігрові види спорту на Житомирщині розвивалися. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Футбольний клуб «Полісся» продовжив контракти з трьома футболістами. Вони добігали кінця вже взимку, але команда вирішила продовжити співпрацю з цими гравцями. Зокрема, кольори поліських вовків і далі захищатимуть воротар Антон Яшков та півзахисники Василь Грицук та Максим Андрущенко. Ранок останнього дня робочого тижня порадував житомирян лопатим снігом та плюсовою позначкою на термометрі. Чи очікувати заморозків на вихідних? У денному випуску новин розповіла завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Житомирського обласного центру з гідрометеорології Іраїда Єлінецька. Сезонні суперечки, які тривають з початку зими, і на сцену виходить то дощ, то сніг, нарешті завершилися. І природа віддала пальму першенства зими. Зараз на території Житомирщини випадає сніг, а стовпчики термометрів рушили вниз. Проте протягом наступних вихідних 4 та 5 грудня погода візьме тайм-аут. Опадів не очікуємо, а у суботу навіть нас привітає сонце. Буде морозно, вночі -5, -7, а вдень стовпчики термометрів ледь подолають 0 градусів. І на цьому все. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Гарного вам вечора і до зустрічі на СК1.